мову мінчуки, я на ні реч, не схопиться я є сюди, принесли простачки, статут з Карином, мови не своє. Яна приходить з молоком от матці, криничкой б'є і кветочкой цвіце. Яна живе у простих людей у хатці, мури і гвалт зусім не для яє. Ваші батьки утекли, одраклися, обрали место, кинули яє. А дукований, як ти не тулися, Яна не стане твором до тебе. Тут не потрібна мова науковцям, їм треба схизму над людьми узнять. Тому не варто трелить тут в'язковцям, як Мінськ спробує мову ратовать. Но во что в мову сунеться полякам, як тут обрыв вар'яцький переклад. Тут на панов глядели, як на катов, им кожний марив подпалить палац. Навошта нам малюнки їх магнатов збирають гроші, каб їх набивать. Ці не пора погнать колгас вар'ятов, яким руками варто працювати. Ви не бузуйте мову мінчуки, Яна не реч, не схопиться яє сюди, принесли простачки, статут з Карином, мови не